Золота лихоманка охопила Польщу. Шукачі скарбів нишпорять, шукаючи коштовностей Гітлера. Із металодетекторами і георадарами перевіряють буквально кожен сантиметр вздовж залізниці поблизу міста Вальбжих. Бо переконані, саме тут знаходиться таємний підземний тунель, а в ньому потяг із коштовностями, які нацисти наприкінці Другої світової намагалися вивезти до Німеччини. За даними скарбу шукачів, це понад 300 кілограмів золота. Поліція вже перекрила доступ до зони пошуку, бояться, аби шукачі скарбів не підірвалися на міні. Я на 99% переконаний, цей бронепотяг існує. Немає жодних сумнівів, що нацисти подбали про збереження такого скарбу. Через це будь-які аматорські пошуки небезпечні. Золота лихоманка може обернутися лихом. Свої претензії на ще не знайдене золото вже заявили російські правники. Кажуть, коштовності вивезені з Радянського Союзу, їх має отримати Росія як правонаступниця СРСР. Але Польща заявила, Москва нічого не дістане. Скарб передадуть до польської державної скарбниці, і лише 10% отримують двоє скарбу шукачів, які повідомили владі координати таємного тунелю. Звісно, якщо там щось знайдуть.